Так, презентація можливостей компанії APL Go. І я почну з того, що я представлюся. Можливо, хтось мене бачить сьогодні вперше. Мене звати Ірина Снісаренко, я управляючий директор компанії APL. Взагалі, я медичний працівник за фахом, але я хочу вам сказати, що незважаючи на це, я вже давно-давно зрозуміла, наскільки велику користь і наскільки велику цінність приносять в наш організм продукти, які зроблені на основі природного матеріалу. І ми всі знаємо, що дуже-дуже багато компаній, які зараз на світовий ринок дають продукти для вживання, для того, щоб покращити стан здоров'я. І ми сьогодні з вами трішечки розберемося, які ж компанії надати перевагу і який продукт як обирати, на що треба звертати увагу. І так, презентація можливостей компанії APL. Компанія, яка на даний момент крокує великими шагами по всій планеті. Вона зараз завойовує уже дуже багато країн світу, і в цих країнах світу усі залюбки користуються нашим продуктом. Чому продуктом? Тому що цей продукт, який дає можливість посміхатися. Чому посміхаються люди? Люди посміхаються тоді, коли у них гарне здоров'я, коли у них гарний настрій. Оце я вам хочу сказати, що компанія заходить в кожну країну, і в кожній країні вона має свою реєстрацію. У нас в Україні це компанія APL Go Україна, в Турції компанія APL Go Турція, і в кожній країні вона заходить із пакетом документів. У нас в Україні вона зареєстрована в Одесі. Є представництво, можна зв'язатися, можна поспілкуватися, можна написати якісь питання. І взагалі ми повинні розуміти, що це компанія наша українська. Люди, які зараз присутні на нашій презентації із Польщі, вони зараз можуть включити мікрофон і сказати: «Іра, це компанія наша польська». І вони також будуть праві, тому що компанія у кожній країні, у кожній країні світу має свою реєстрацію. Далі. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Основне, що дає можливість звернути увагу, найперше, що дає можливість звернути увагу на компанію, це її керівництво. Ви ж зразу розумієте, що коли керівники амбіційні, молоді, перспективні люди, то вони, звичайно, будуть на десятки років вперед планувати розвиток компанії. Нашою компанією керує прекрасна сімейна пара. Це Ольга Кулікова і Сергій Куліков. Сергій Куліков, він має відношення до мереженого маркетингу дуже і дуже давно. Він сам з самого раннього віку, він зрозумів, що в мережевому маркетинзі можна заробити. І в 2011 році, 11.11, була перша презентація нашої компанії. Компанію, яку започаткував Сергій Куліков на свої власні гроші. Ольга Кулікова, це ви знаєте, вони як одне ціле великого яблука, як одне ціле великої планети. Тому що вона є тилом нашого керівника, вона є креативним директором. Вона та людина, яка розробила шикарну, прекрасну лінійку косметики. Але ж ви розумієте, що два чоловіка не можуть керувати такою великою імперією, імперією APL Go. Тому вони зібрали таких прекрасних фахівців, які поряд з ними планують, які продукти, які композиції зробити іще, які дреже випустити для того, щоб наш організм нагодувати якнайкраще і щоб він мав прекрасний стан здоров'я. Це ті професіонали, які управляють разом компанією, разом із нашими Сергієм Куліковим та Ольгою Куліковою. Вони співпрацюють. І співпраця консультантів дає можливість покращувати маркетинг, план розробляти інші продукції. І завдяки цьому керуючому складу у нас кожного року появляються нові дражетки, нові склади, нові дражетки, які мають на увазі, що ми плануємо покращити здоров'я на вищий рівень.
Кожна людина із команди, вона сильна, яскрава і незалежна. І наша команда, наша компанія має дуже багато цінностей, які і підтримують партнерів, і підтримують бізнес, і є підтримка сім'ї. Підтримка партнерів – це у нас прекрасно зроблений база знань, яким може кожна людина зайти в цю базу знань і розвиватися самостійно. Підтримка бізнесу – це компанія робить все можливе, робить, проводить акції, допоміжні якісь кроки, щоб кожному партнеру було краще працювати, щоб кожна людина в нашій компанії могла заробити якомога більше грошей. Що таке підтримка сім'ї? Та підтримка сім'ї полягає в тому, що сама сім'я керує, сімейний дует стоїть на чолі нашої компанії. І, звичайно, ви повинні розуміти, що сім'я, те, що зробить одна людина, то сім'я із двох чоловік зробить у два рази швидше і матиме в два рази кращий результат. Ми будуємо міжнародну компанію. Міжнародна компанія, яка крокує зараз по всьому світу. Вона стрімко розвивається, має дуже динамічний розвиток. Ми пропонуємо унікальні продукти, які покращують якість життя, які покращують наш настрій і покращують життя в цілому. Компанія створює такі можливості для отримання сталого прибутку. Це наш маркетинг-план. Компанія, яка пишається своєю системою, що легко будується і легко кожна людина, навіть без всяких великих таких знань, не маючи практичних можливостей, може заробляти гроші. IPL сьогодні, так, хай буде так. IPL сьогодні – це сама передова компанія, яка дає можливість кожній людині, відкриваючи країни світу, необмеженого поля для праці. Компанія, вона на сьогоднішній день є представництво у багатьох країнах світу. І вона розвивається в усіх багатьох країнах світу, не тільки з країни СНД, вона розвивається в країнах Європи, Азії, Північної і Південної Америки. А зараз компанія крокує широкими шагами. Дивіться на цю мапу. Оце оранжевим кольором закрашені всі ті страни і континенти, на яких наша компанія розвивається дуже-дуже гарно. На сьогоднішній момент 77 країн світу мають право офіційно займатися продажем нашого продукції. 25 країн світу, де є наше представництво. Тобто логістика працює на всю нашу планету і дає можливість кожній людині, де б вона не була, мати просто з собою телефон, інтернет і розвивати свій бізнес у любій країні світу. Головне – трішечки розвинути свої знання із іноземних мов. За 10 років, уже зараз в листопаді буде 11 років, наша компанія має великі досягнення. І це не просто слова. Є такий портал «Business for Home», «Бізнес із дому», на якому можна подивитися досягнення кожної компанії. Але ви знаєте, наша компанія лідирує по всіх пунктах. У нас найкращий продукт. У 2020 році було тестування нашого продукту Grow. І на цій платформі він зайняв перше місце серед 500-550 компаній світу. У нас найкраща компанія прямих продаж. Тут на слайді ви бачите 5 місце, але зараз ми вже посідаємо трійку лідерів. Найкращий компенсаційний план, як я вже сказала, кожна людина, яка навіть не має досвіду у мережевому маркетингу, яка має трішечки знань, а основне, коли вона має бажання, то вона, звичайно, може побудувати свій бізнес завдяки нашому прекрасно розробленому маркетинговому плану. А чому ми можемо заробляти великі кошти? Та тому, що компанія на сьогоднішній день дає 63% в мережу, 63% свого прибутку дає нам, дистриб'юторам. І це також ми можемо подивитися на платформі Business for Home. Найвищий рейтинг нашої компанії – це 3А+. Що це значить? Що наша компанія не має інвесторів, наша компанія не має кредитів і кредиторів, що наша компанія може за один день виплатити усі зароблені кошти усім дистриб'юторам світу. Також можна подивитися це підтвердження на платформі Business for Home. І ви знаєте, ось після презентації зайдіть і загляньте раді свого інтересу, чи дійсно це все співпадає. Наша компанія
компанія посідає перше місце як компанія прямих продаж. Ви знаєте, і це було перше місце завойовано у прошлому році, і воно на цей рік, на сьогоднішній день, ми посідаємо перше місце. Тому що з такими партнерами, як ми, наша компанія повинна тільки лідирувати. І я повторюся, що президент компанії розвиває, подивіться, 77 країн офіційно мають представництва, офіційно відкриті по всьому світу. І 25 країн, де є офіційне представництво нашої компанії. А це дає можливість кожній компанії, кожній людині розвивати свій бізнес по усіх країнах світу. Ви знаєте, я вважаю, що наш завод, це також можна записати у наше досягнення. Чому? Тому що коли у нас є завод, ми не залежимо від, ми не є перекупщиками, ми не залежимо від якогось виробника, тому що у нас є свій завод і там виробляється скільки продукції, скільки ми можемо її купити. І на даний момент я вам хочу сказати, що ні один партнер не може, не повинен переживати за те, що йому не хватить якоїсь коробочки, тому що за одну тільки зміну наш завод випускає 250 тисяч упаковок наших дражеток. А коли завод працює дві зміни, то ви повинні розуміти, що це 500 тисяч упаковок іде за дві зміни. Ось що дає можливість нам робити такі акції і брати продукцію собі в подарунки, що дає можливість нам розвивати наш бізнес завдяки тому, що ми можемо давати посмакувати нашої продукції і давати також нашим партнерам і клієнтам також якісь робити акції. Ви подивіться на оцю величезну махіну, яка дає можливість розвиватися так швидко і мати такі великі продукти, велику кількість продукції випускати. Але ж ми з вами всі розуміємо, що кожна людина, яка несе додому якісь продукти харчування, вона повинна знати, що вони якісні. І також одним із досягнень, слідуючими досягненнями нашої компанії, це наші сертифікати. Сертифікати, які працюють по всіх країнах світу. Сертифікати, завдяки яким ми можемо продвигати свою продукцію в усіх странах світу. Це і FDA, і кашрут, і халяль. І кашрут і халяль – це ті сертифікати, які дають можливість продавати, продвигати нашу компанію навіть у странах Азії. Там, де люди дуже-дуже скрупульозно, дуже-дуже придирчиво відносяться до того, що вони споживають на сьогоднішній день. І ось, будь ласочка, ці сертифікати дали можливість нашій компанії, яка наразі одна з небагатьох війшла у Америку. А взагалі всі компанії виходять звідтіля. А наша компанія завоювала Америку завдяки нашим сертифікатам якості. Що ж таке наш продукт? Чому він такий у нас чудовий? Чому він так класно працює в нашому організмі? А тому, що він виробляється на основі інноваційної технології, яка називається Акамоліт Есей. Що ж таке ця технологія? Це технологія, яка дозволяє активно вживати всі цінні речі із рослин. Що зробили італійці? Вони зробили таку технологію, яка дала можливість розкрити мембрану клітинки, взяти відтіля саме-саме найцінніше і доставити у наш організм. Інноваційна технологія, вона дає можливість додатково активувати корисні речовини природних компонентів. І це дає можливість покращити стан здоров'я. Наші драже завдяки цій технології, вони діють на весь організм, вони діють на кожну клітиночку, вони діють на всі три рівня. Це речовина тканини, наші органи, це енергетичний рівень, це совокупність взаємозв'язаних елементів систем та управління нею, носії інформації, який реалізується за допомогою поля електромагнітної чи іншої природи. І також це наші драже створюють енергетичну інформацію, яка дає можливість нормалізувати стан нашого здоров'я. І коли ми нагодували усі наші клітинки, дали їй від'ємний заряд, наш організм так влаштований, що він запускає систему самовідновлення. Організм завдяки
завдяки нашим дрожжеткам, починає також справлятися з усіма проблемами, які має кожна людина. Але ж ви розумієте, що наші дрожжі вживають не тільки ті люди, які мають якісь проблеми, а наші дрожжі вживає кожна людина. І з самого народження можна давати малюкам, тому що ця продукція, вона зроблена так, що вона діє на всі клітини. Ось подивіться на цю чудову картиночку. Ви знаєте, наскільки я дивлюся наші презентації, оця картинка мені найбільше подобається. Вона яскрава, вона чудова, вона має всі кольори радуги. Чому? Тому що вона діє на весь організм. Я вам не зря сказала, що оцей наш склад компанії, він не сидить просто так, не перебирає бумажки в кабінетах. Вони розробляють нові і нові системи, які дають можливість з'являтися новим дрожжем. Ось останні наші розробки дають можливість там пользуватися прекрасним продуктом Хеппі. Ви знаєте, коли спілкуєшся так от з людьми, мені одного разу сказали, та скажи мені, будь ласочка, яка ж різниця між вашими дрожжем і тим, що ми можемо купити в аптеці? А я вам хочу сказати, що коли ми беремо продукти неприродного походження, то вони тільки мають більше на 10% взаємодії з нашим організмом. Допустим, таблетки, які ми вживаємо, більше взаємодії з нашим організмом на 27%, капсули на 45%, тому що вони не в самому желудку розтворяються, а розтворяються у кишківнику. А наші дрожжі, вони не на 10, а вони в 10 разів більше взаємодіють з нашим організмом. Чому? Тому що вони мають сублінгвальний спосіб прийому. Ми кладемо дрожетку під язик, вона там розсасується, і за 17 секунд вона розноситься всім по всьому кров'яному руслу і дає можливість кожній клітиночці отримати від'ємний заряд і разом з цим отримати отаку шикарну, таке шикарне харчування для кожної клітиночки, що, звичайно, дає можливість нам мати гарне здоров'я. І ось ми зараз розглянемо, подивіться, які в нас шикарні дрожетки. На першому місці, звичайно, продукт наш Grow, який зайняв перше місце по тестуванню на платформі Business for Home. Це продукт, який має в собі 320 різноманітних амінокислот. Це той продукт, який підвищує роботу нашого рівня в організмі. Продукт GTS, ну він сам за себе говорить. Одна назва говорить за те, що коли людина його вживає, вона має більшу кількість енергії. Організм виробляє більшу кількість енергії. Норм. Що таке норм? Норм – це продукт, який нормалізує роботу наших желез внутрішньої секреції. І це дає можливість мати гарне здоров'я. Прекрасні продукти Power Man і Power Woman, тому що кожна людина, як і чоловік, так і жінка, повинні мати гарне здоров'я у будь-якому віці. Продукт Релакс. Ви знаєте, це продукт, про який можна співати оди і писати вірші. Тому що на даний момент я знаходжусь в Україні, і ви всі прекрасно розумієте, яка у нас зараз напруга в Україні, скільки ми маємо переживань. А наш продукт Релакс дає можливість не те, щоб не звертати увагу на цю ситуацію, яка проходить, а набагато м'якше організмом її сприймати і не давати можливості на нервовому рівні створювати якісь проблеми в організмі. Продукт Slide і Stop – це продукт, ну не можу сказати, що найулюбленіший у моєму організмі, але це той продукт, завдяки якому я зараз хожу, завдяки якому я можу танцювати, і завдяки якому я могла вдягти каблуки із шпилькою 8 сантиметрів. Ви розумієте, що таке людина може ходити, що таке людина може двигатися без болі, тому що Слайп дає колаген, еластин і суставну жидкість у нашу суставну рідину у наш організм, а продукт Стоп він прибирає любі признаки болю. Адже коли в людини щось болить, у неї не буде гарного настрою. А ось в парі Stop і Slide дає такі шикарні результати, що можна танцювати не тільки сьогодні, а кожного дня. Далі, будь ласка, Ірочка. Преміум колекція. Чому преміум колекція? Тому що тут є продукти, які прибирають з організму людини проблеми, які можуть бути десятиріччями. Я вам хочу сказати, коли я почала користуватися, коли я почала вживати дрожетки Alt, я забула про алергію. То у мене така є юмористична, вираження з юмором, да?
У мене пропала алергія, і це побочний ефект нашого продукту Альта. Що він зробив? Він вичистив мою кров, він вичистив мою лімфу, він прибрав усе зашлакування, він допоміг організму справитися з цим. І я забула, що таке алергія, яка була у мене, завбачте, із 10 класу. Продукт Мелс. Це взагалі продукт, який прибирає з організму більше, ніж 350 видів паразитів. Якщо хтось із вас присутній тут скаже, що а ви знаєте, а у мене на що мені продукт Мелс, коли у мене немає паразитів в організмі, я вам повинна сказати не тільки як медичний працівник, а просто як уже людина з досвідом. Не думайте так. Кожна людина, яка живе, кожного дня має агресивну атаку всіх вірусів і паразитів із зовнішньої середи. Так що продукт Мелс повинен бути у кожної людини. Харт, ну що тут сказати про харт? Коли буде добре працювати наше серце, ви знаєте, ми будемо справлятися із проблемами любого характеру. Айс, так, айс на сьогоднішній день – також є перший продукт, який повинен бути на нашому харчовому столі, там, де ми вживаємо їжу. Тому що зараз у нас їжа дуже-дуже недоброї якості. Ми вживаємо їжу, яка має дуже мало полезних веществ в нашому організмі, яка дуже мало нам дає чогось доброго. І ось наш айс допомагає нашому організму перетравити всю їжу, яку ми вжили, і дає можливість практично нормально працювати. Хепер – це той продукт, який добре-добре лікує нашу печінку, який дає оці екстракти трав, які знаходяться у продукті хепер. Вони лікують нашу печінку, вони підтримують, тому що печінка – наш фільтр. Все, що ми з'їли, все, що ми випили, воно проходить через нашу печінку. І вона страждає так само, як і любі органи системи нашого організму. Але вона бере на себе набагато більше, тому харт нам потрібен кожного дня, і ми його потрібні вживати. Так, будь ласочка, далі. Елітна колекція. Елітна колекція, вона елітна тому, що вона дуже багато дає нашому організму, і там навіть одне драже брейн може відновити порушені нейронні зв'язі головного мозку. Це той продукт, який піднімає людей із болячкою Паркінсона. Це той продукт, який покращує стан здоров'я людей із проблемами Альцгеймера. Це той продукт, який дає можливість нам навіть покращити якість нашого зору. І у нас в команді є людина, яка вживала наш продукт Brain і зняла окуляри. По-моєму, плюс 2,5 були. Це наша Людочка Федулова, і вона у нас дуже ярка зірочка по вживанню продукту Brain. Продукт Beauty – це той продукт, який дає нам красоту із середини. Той продукт, який також годує всю наші органи і системи. І, звичайно, драже Happy – це той продукт, який на сьогоднішній день дуже-дуже важний, дуже-дуже цілющий, тому що він дає можливість сконцентрувати наш організм, сконцентрувати нашу увагу, приймати рішення не з опалу, а приймати рішення розсудливо. Ось ці продукти, які ми вживаємо, дають нам можливість мати добру пам'ять, добрий зір і, звичайно, мати кріпку нервову систему, яка дасть можливість сприймати прекрасно любе рішення. Подивіться, будь ласочка, на ці картиночки. Ви подивіться на оце малятко, яке зображено зліва. Ви подивіться, яка проблема у дитини. Проблема, яка починалася з маленького діатезу, проблема, яка почалася і дійшла вже до такого серйозного діагнозу. І ви знаєте, коли батьки цієї дитинки вирішили все-таки покуштувати наше драже, тому що вже не було другого виходу, тому що дитина спала погано, дитина без кінця свої щічки чухала, роздирала і без кінця була дуже-дуже збентежена і дуже була збуджена, тому що люба проблема в здоров'ї організму, особливо у маленької дитини, то вона дає безпокійне життя і собі, і батькам. І ось подивіться через декілька місяців на оце усміхнене личко, на оці красиві, здорові щічки. Звичайно, рада не тільки дитинка, а раді й батьки. У нас є також багато прикладів, так і на дітках, які старшого віку. Це ось дівчинка, яка вже в підростковому віці. Ви подивіться, також були якісь серйозні
серйозні проблеми. Батьки не могли вирішити декілька років. І за 6 місяців вживання нашого драже, це у нас картиночка, яку предоставили наші польські партнери, ви подивіться, які красиві ручки мають. І наші драже доказали те, що вони мають вирішувати проблему у будь-якій частині людського організму. Ось подивіться, будь ласочка, яка була проблема у цієї людини. Це був безкінечний зуд, це була безкінечні, навіть там були такі кровотечі. І коли людина 3 дні покуштувала наші драже, поїла наші драже і була, мала отакий прекрасний результат. Ви розумієте, коли людина має шикарне здоров'я, вона може зробити на сьогоднішній день всю свою роботу, якісь будувати плани і робити якісь досягнення. Ви знаєте, наша косметика – це взагалі той продукт, який розробила Ольга Кулікова. Це продукт, який появився в нашій компанії завдяки їй. Тому що коли вона ходила 3-й раз вагітна, вони мама, наша сім'я Кулікових, вони батьки 3 дітей, коли Ольга Володимирівна ходила вагітна, і вона розуміла, що вона не може будь-що наносити на свою кожу, тому що воно потрапляє в організм всередину не тільки їй, а і її дитині майбутній, то вона задалася ціллю розробити косметику, яка буде давати їжу нашим клітинкам, розрівнювати наші зморшки. І основне досягнення нашої косметики – це те, що вона взагалі не має парабенів, взагалі не має мікропластику, не вживається туди вазелін, не вживається туди, не приміняються філати, формальдегіди, в ній немає продуктів нафтового проходження, немає синтетичних отдушок. І саме головне, що наша косметика, вона не тестується на тваринах, за що ми можемо гордитися нашою косметикою. Взагалі дуже багато можна розмовляти і говорити, але саме приємне те, що кожній людині, яка користується нашою косметикою, я впевнена, що неодноразово говорили, як ти чудово виглядаєш, яка у тебе прекрасна шкіра. Та взагалі, ти що говориш, тобі не може бути скільки років, тому що ти не виглядаєш, це все завдяки нашим драже і нашій прекрасній косметиці. Наша косметика також виробляється завдяки 3 технологіям. Це технологія акумулітисей. В нашу косметику попадає тільки саме цінне із природного матеріалу. Це косметика Саней, технологія Саней і технологія Готолайт. Про ці технології ми повинні просто зрозуміти, що ці технології дають можливість нашій косметиці повністю замінити уколи ботоксу. Розумієте, коли люди платять дуже великі гроші, коли люди відчувають якісь болісні уколи, то люди, які користуються косметикою, вони мають набагато кращий ефект завдання завдяки цим технологіям, мають прекрасний вигляд і, звичайно, мають прекрасний настрій. Наша унікальна косметика, вона іще краще робить роботу в нашому організмі, коли ми вживаємо і драже б'юті. Наша косметика – це нутрикосметика, це біологічні активні добавки до їди. Вони покращують стан шкіри, волосся, нігтів. Від лікарських засобів їх відрізняє нижча концентрація діючих речовин і зменшує ризик побочних ефектів. А від косметичних продуктів це від нас відрізняє засіб застосування. Ось подивіться, будь ласочка, ця жіночка прийшла на презентацію, а так як на ній був макіяж зроблений, підведена косметика, рум'яні щічки, то вирішили зробити мастер-клас на зоні декольте. От картинка перша, коли вона прийшла, коли на ній провели, протестували, примінили всю продукцію, всю лінійку нашої косметики. Ви подивіться, будь ласочка, розрівнялася шкіра. Ви подивіться, навіть змінився колір шкіри. Наскільки була ця людина довольна тим, що вона попала на презентацію, і вона зрозуміла, що ця косметика – це найпередовіша технологія, це та косметика, яка на сьогодні має право повністю замінити косметику, яка була до цього, до сьогоднішнього дня. Так що, будь ласочка, купуйте, користуйтеся і майте прекрасний вигляд. І коли ви будете дивитися до дзеркала, то ви зрозумієте,
що мінімум мінус 10 років. Будь ласочка, це на фото зараз наша партнер з Польщі, моя подруга. Зараз вона знаходиться в Україні. У неї було дуже сухе волосся, у неї була дуже суха шкіра. Це була та проблема, яка її супроводжувала все її життя. А коли вона почала вживати драже, коли вона почала користуватися косметикою, то ви подивіться, наскільки змінилося і стан її волосся, і стан її шкіри. І я вам повинна сказати, що наскільки змінився її настрій. З'явилася впевненість в тому, що людина приймає у їжу ту продукцію, яка її омолоджує, ту продукцію, яка дасть можливість зупинити процеси старіння і завжди залишатися молодою і красивою. Це ми балакаємо про продукцію. Гарна продукція дає шикарні результати. Але ж ми повинні з вами розуміти, що кожен продукт, який продвигається на світовому просторі, і з ним можна також заробляти гроші. Я в компанію прийшла, вам чесно скажу, на продукт, тому що в мене були дуже-дуже серйозні проблеми із моїм опорним апаратом. А коли я почала вживати наші драже, я зрозуміла, що можна і заробляти. І тоді я почала розбиратися у нашому маркетинг-плані, який дає можливість із перших кроків, із перших днів заробляти тут кошти. А чому так у нас добре виходить заробляти кошти? Тому що наша компанія – це єдина компанія, яка дає можливість 15 видів бонусів. Вони є початкові, вони є головні, спеціальні і люксові. І іменно початкові наші бонуси дають можливість із перших днів навчати заробляти гроші. Що ж треба для того, щоб почати працювати з нашою компанією і почати навчатися заробляти гроші? А всього-навсього вкласти 25 умовних одиниць. Що таке 25 умовних одиниць? Це та сума, яка дасть можливість вам мати свій бізнес в телефоні чи в комп'ютері, і навіть розвивати цей бізнес, подорожуючи світом, мати моментальну скидку від 20 до 50%. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Найбільше, що мені подобається, що оця скидка 20 і 50% на продукцію, нею користуюся як я, нею користуються уже перші люди з перших днів приєднання до компанії, і також ця скидка діє на весь склад нашої компанії, тобто унікальна можливість, і також само і президент компанії бере продукцію з такою самою знижкою, з якою беремо і ми. Але для того, щоб розвивати свій бізнес, ми повинні зробити якийсь внесок в компанію. В тому плані, що ми повинні в компанії купити для себе дражетки і їсти. От ми можемо зробити статус входу, це буде 100 умовних одиниць, взяти дражетки собі на 100 умовних одиниць, це буде 4 коробочки. Щоб стати партнером, треба взяти продукції 8 коробочок, це буде 200 умовних одиниць. Строїти уже серйозно наш бізнес з нашим маркетингом, це можна взяти продукцію на 400 умовних одиниць, це 16 коробочок. Уже це той запас продукції, який дасть можливість нам розвивати наш бізнес уже не стільки в себе вдома, а вже по всіх країнах світу. Можемо зайти до компанії на статус входу ментор, 600 умовних одиниць, мати 24 коробочки продукту. Також ми можемо зайти на статус входу VIP 1800 і Diamond 3000. Кожна людина має право вибрати свій пакет заходу в компанію, але тоді кожного місяця або кожної неділі, через 2 і через 3 дні можна поміняти свій статус входу, докупивши тільки ту кількість дреже, які необхідні для того, щоб піти на другий статус. Тобто, якщо ми зайшли на статус входу 100 умовних одиниць, то ми на другий день можемо докупити іще продукції на 100 умовних одиниць для свого споживання і вже бути на статусі входу 200. Далі. Ці статуси входу дають можливість нам моментально заробляти гроші. Навіть отой внесок, що ми купуємо наш бізнес за 25 умовних одиниць, він дає нам можливість зразу получати стартовий бонус. Що це означає? Коли по нашій рекомендації люди
прийшли в компанію і купили продукцію для свого споживання на 100 умовних одиниць, ми не можемо начислення, компанія нам начисляє вже 10% від товарообігу. Якщо людина зайшла в компанію і купила продукцію на 200 умовних одиниць, компанія також нараховує 10%, але це вже буде 20 умовних одиниць. На 400 – це 15 умовних одиниць, 15% – це 60 умовних одиниць. І ви подивіться, уже людина повністю вернула свої затрати. І далі йде тільки заробіток і заробіток. Партнер, який за вашою рекомендацією зайшов до компанії на 600 умовних одиниць, йому компанія цього ж дня, цієї ж хвилини нараховує 17,5%, це буде 105 умовних одиниць. А це вже також гарний заробіток, я вам повинна сказати, все більше, ніж наша пенсія в Україні, на жаль. На 1820% нараховує компанія, на 3020% нараховує компанія, але, як ви бачите, це вже теж дуже набагато різні кошти. 360 умовних одиниць і 600 умовних одиниць. Що ж таке статус входу? Що від цього залежить? Далі від нашого статусу входить, зависить нарахування у нашому груповому бонусі. Груповий бонус, який нараховується за наше підвищення статусу наших партнерів, людей, яких ми запросили до свого бізнесу. Дивіться, якщо наш статус входа на 100 умовних одиниць у груповому бонусі, нам компанія начисляє 10%. Якщо ми вирішили отримувати 15% від компанії, ми повинні повисити свій статус входу на 200 умовних одиниць. Якщо ми зайшли на статус входу 400 умовних одиниць, нам компанія нараховує 20% від групового бонусу. Якщо ми зайшли на статус входу 625%, 1800 і 3000 – це дає можливість нам нараховувати в компанії кошти 30% від нашого товарообігу, від товарообігу наших партнерів. Далі, будь ласка. І ось дивіться, я зараз хочу звернути вашу увагу на те, що ми можемо з вами навіть просчитати, якщо ми зайшли на статус входу 600 і запросили одного єдиного партнера, який також, дублюючи нас, зайшов на статус входу 600, ми зразу в цей же день заробили 105 умовних одиниць. Ось вам, будь ласочка, оцей сахар, отой мед, який нам дає компенсаційний план. І ми можемо розглянути другу картиночку, чому ж ми одного партнера тільки запросили. Але коли ми запросили другого партнера і поставили його у бінарну лінієчку одного справа, другого зліво, то ви подивіться, які кошти ми можемо заробити. Ми зразу отримуємо також за другого клієнта стартовий бонус 105 умовних одиниць. І вже тут начисляється груповий бонус, який залежить від нашого пакета входу, уже 60. Порахуйте, будь ласочка, 270 умовних одиниць ми заробляємо на рівному місці. Далі, будь ласка. І ми можемо розглянути слідуючі. Можливо, хтось із наших партнерів, або ми на даний момент от на статусі входу 200, і ми також само запросили людей. Але ви знаєте, я хочу вам сказати, якщо ми заходимо на статус 100, то ми емоційно будемо запрошувати людей, які також будуть нас дублювати і заходити на статус входу 100. Тому роздивіться, будь ласка, наш маркетинг-план і зрозумійте, що чим більший статус входу ми вибираємо, такий самий, дублюючи нас, вибирають і наші партнери. Але навіть якщо ми зайшли на статус входу 200 і запросили двох чоловік, які також зайшли на статус входу 200, то ви подивіться, разом ми заробили 52 євро, а це також добрі гроші. Але, так як я сказала, коли ми вибираємо, уже серйозно вирішили займатися бізнесом і зайшли або підвищили свій статус на статус входу 600 і запросили двох партнерів на статус входу 600, то ви подивіться, яку суму коштів ми маємо. Стартовий ми отримали від кожної людини по 105 і і одержали груповий бонус 60 євро, і це разом складає 270 євро. А це дуже гарна сума. Але ж якщо у нас є можливість зайти або підвищити свій статус входу до 3 тисяч, що дає нам можливість більше нарахування в процентному відношенні, і ми знайшли двох бізнес-партнерів, які зайшли на статус входу 3 тисячі, то ви подивіться, від кожної людини ми отримали, нам компанія нарахувала по 600 євро за кожну людину, і ми тут же також маємо груповий бонус
360 євро. Подивіться, разом за двох партнерів на такий статус входу ми маємо 1560 євро. А це, дорогенькі мої, дає можливість нам подорожувати світом і не відказувати собі ні в яких покупках. І ви знаєте, як ото кажуть, дуже добре, коли ми заходимо до ресторану і читаємо меню не справа наліво, а зліва направо. Оці кошти дадуть нам дуже багато можливостей. І лідерський бонус. Ви знаєте, він мені наскільки подобається. І це дає можливість зрозуміти кожному партнеру, що ми усі будемо дуже працювати для того, щоб кожна людина, яка прийшла до нашого бізнесу, у мою команду, у команду вашу, у команду кожної людини, ми будемо турбуватися за те, щоб люди почали заробляти кошти і почали заробляти більші кошти, чим заробляємо ми. Чому? Тому що лідерський бонус дає можливість заробляти у нас чек від чеку. Якщо людина на першому рівні від її заробітку, від її чека, ми будемо мати 20%. Люди, які знаходяться на другому рівні, 10%. Третій, четвертий і п'ятий рівень дасть нам можливість нараховувати по 5%. Шостий рівень дає нарахування 3%, сьомий – 2%. І я вам хочу сказати, що ви не дивіться на те, що процент із кожним рівнем стає менше, адже на кожному послідуючому рівні у нас буде більше і більше і більше людей. І навіть оці 2% на сьомому рівні дадуть нам можливість заробляти хороші кошти. Давайте розглянемо цей приклад. Ваш особисто запрошений партнер зробив груповий бонус 1000 євро, заробив на груповому бонусі 1000 євро. Якщо цей партнер на першому рівні, ви отримаєте 20%, це буде 200 євро. Якщо цей партнер на другому рівні, це буде 10%, це буде 100 умовних одиниць. І ви подивіться, навіть 100 умовних одиниць тільки за те, що ваш партнер на другому рівні заробив такі гроші, вам компанія платить такі прекрасні відсотки. Оце та можливість, яка дає вам, нам і мені впевненість, що ми будемо працювати з кожним партнером до любого рівня. У нас ще є таке поняття, як мінімальна закупка в місяць. Це 40 піві. Що таке піві? Піві – це всемирна одиниця, яка дає можливість нараховувати однакову заробітну плату всім партнерам у будь-яких країнах світу. І у нас кожного дня, кожного місяця ми повинні зробити один єдиний шаг – купити дві коробочки продукції. Скажіть, будь ласка, вітаміни на сьогоднішній день потрібні всім? Звичайно, всім. І просто в сім'ю купити дві коробочки вітамінів на 40 піві і мати отакий прекрасний заробіток. По структурному бонусу ми дивимося зараз рівні. Із сьомого рівня буде нараховуватися процентне співвідношення до нескінченності. Якщо ми за місяць зробили закупівлю від 100 до 1800 євро, подивіться, в процентному співвідношенні ми маємо які кошти. Із першого рівня 5%, з другого 6%, із третього 7%, 8%, 9% і 10%. Але коли ми стаємо на ступенечку діаманта, коли ми стаємо на ступенечку управляючого директора, то у структурному бонусі від кожного рівня у нас іде нарахування 10%. Оце те, про що я говорила, що на який би пакет входу ми не зайшли, у нас є можливість поступово піднятися до такого рівня, що мати нарахування у структурному бонусі із кожного рівня по 10%. Структурний бонус – це краще мати 1% від 100 чоловік, ніж 100% вкладати свої фізичні знання, свої фізичні можливості, свої знання і одержувати 100% заробітну плату. Краще мати 1% від зусиль 100 чоловік, ніж 100% від власних зусиль. Так сказав Пол Гетті, один із перших доларових мільйонерів. Але ви звертали увагу на те, що ні один мільйонер світу, він не копав траншеї лопатами, він не стояв за прилавком. Ці люди мають щось, трошечки другі думки в голові. І ось ви подивіться, якщо ми візьмемо
Просто-напросто запросимо двох партнерів, які будуть брати по дві коробочки вітамінів, чи, допустимо, одну коробочку слайду, одну коробочку стопу, так як брала спочатку це я, але я зайшла на пакет входу 400 і далі зробила підвищення статусу. Якщо оці два чоловіка, прогресія двойки, до шостого рівня моментально компанія нараховує кошти, то на шостому рівні наша команда буде складати 126 чоловік. А ви всього-навсього запросили двох партнерів, які всього-навсього беруть дві коробочки вітамінів. І ви подивіться, разом ми будемо мати 400 умовних одиниць нарахувань від компанії. Це не такі великі зусилля ми приклали, не таку велику кількість людей ми запросили. Але ви ж розумієте, що кожні ці два партнери, яких ми запросили, вони також будуть мати, будувати свою команду, і вони також захочуть мати оці заробітки. Одним словом, я вам хочу сказати, що тут заробітки є дуже великі, і тут немає кінця краю нарахуванням. Головне – ставте ціль, пишіть свої бажання, запросіть. Як правильно зробити. Так. А то тому дай, тому дай, тому дай. Зараз орінду кинь на Україну. Я вибачаюся, щось сталося з моїм інтернетом на комп'ютері, і мене система трошечки відключила. То я вам хочу сказати, що ставте перед собою цілі, запрошуйте більше і більше партнерів, і ви будете мати дуже добрий заробіток від нашої компанії. Давайте розглянемо, якщо ми запросили не два партнера, а три партнера, і на шостому рівні, до шостого рівня, наша команда буде складати 1092 людини. І коли вони будуть всього-навсього брати, як я вже говорила, по дві коробочки вітамінів або по дві коробочки любого продукту в нашій компанії, то це вам дасть разом заробіток 4 тисячі умовні одиниці. А це вже буде не тільки гарний достаток, а це вже буде та сума коштів, яка дозволить вам переробити у реальність любі ваші мрії. А якщо ми трішечки попрацюємо і запросимо ще одного партнера, і в нас на першій лінії буде 4 партнера, і прогресія четвірки до шостого рівня нам дасть 5460 чоловік. І в нашій компанії ви будете заробляти 20 тисяч умовних одиниць. То давайте поставимо перед собою таку ціль – запросити не два партнера, а 4 партнера. І до шостого рівня попрацювати, брати дві коробочки продукції один раз в місяць, і мати отакі кошти. Скажіть, будь ласка, невже це так тяжко? Та, звичайно ж, ні. І ми можемо з вами ще сказати, що у нас є такий прекрасний бонус, як бонус нескінченності. Це той бонус, який дає можливість відносно наших кваліфікацій заробляти коштів більше і більше. Наприклад, національний директор має ще допоміжні додатковий 1% від товарообігу. Інтернаціональний директор має можливість нам додати до нашого заробітку 1,5%. І преміум-директор дає можливість, щоб компанія нараховувала додатково 2,5%. У нас також є спеціальні бонуси, які підвищують нашу заробітну плату. Актив-бонус – це той бонус, який дає можливість ви і ваші два партнера на першій лінійці будуть брати дві коробочки продуктів, і компанія просто буде вам за це дарувати 10 євро на ваш рахунок. Це називається трикутник активності, який ми повинні виконувати. Бонус життя дає можливість додатково до наших нарахувань компанія нам буде дарувати іще 300 євро. Представницький бонус дає можливість нам заробляти від 1000 до 3000 євро. Це коли людина, яка має кваліфікації,
кожного місяця піддержує, кожного місяця його виконує товарообіг. Якщо виконує товарообіг, то получає отакі спеціальні бонуси. І також у нас є по багатьох країнах світу, в багатьох містах у нас є РЦО, регіональні центри обслуговування клієнтів, які також дають можливість цим людям, які працюють у цих центрах регіонального представництва, від товарообігу також само вони отримують процент. Ні одна людина, яка працює в компанії, не обходить її компанія заробітком. Кожна людина, яка робить кроки, які прописані в компенсаційному плані, дає можливість заробляти більше і більше коштів. І саме краще, що в нашому є, в нашому бізнесі, це те, чого мені не вистачало в попередніх компаніях, в яких я працювала, це наша прекрасна база навчань. База навчань, яка знаходиться в нашому бек-офісі. Коли ми туди заходимо, ми можемо прочитати літературу, ми можемо відкрити любу програму і подивитися, почерпнути від тіль матеріали, які дадуть нам можливість покращити свої знання, покращити свою професіональність і дасть можливість набувати професії менеджера мережевого маркетингу. Ірочка, далі, будь ласка. І так, дорогенькі мої, ми зараз з вами подивилися на наш продукт. Ми з вами подивилися, які кошти нараховує наша компанія. І я вам хочу сказати, що тут заробляють люди ті гроші, які не ті, які вони зусилля вкладають, а ті, як вони можуть організувати свою команду, організувати товарообіг і за це отримувати кошти. На цьому наша презентація буде закінчуватися. І через декілька хвилин, через 6 хвилин, чи через 6, чи через 5 хвилин, ми заходимо на другу презентацію, яку буде проводити наша партнер із керуючого складу Наталія Сергієва. Це та людина, яка вперше познайомила нашого президента багато-багато років тому із системою мережевого маркетингу. Зараз вони працюють пліч-опліч, що дає можливість розробляти нові продукції, що дає можливість мати такий компенсаційний план. І це дає нам можливість шикарного заробітку. Дякую вам за увагу. З вами дуже була дякую. Сусаренко. Дуже дякую, Ірочка, дуже гарно. Запрошую навіть за хвилинку, як тільки переключимо, одразу заходити на презентацію. Вже будуть нас чекати. Дякую вам, Ірочка. До побачення. Дякую. Дуже добре. Дякую. Дуже.